Так, купили таку от покрасочну камеру. Будемо в Роми хліб забирати. Ну, але що зробиш? Я не дам? Не дай. Я не дам? Ні, хочемо фарбувати сходи. Давай розкажу трошки. Давай розкажу трошки. Назар, ти купив бушну камеру. Не шкодуєш, що купив бушну, а не нову? Зразу ж відповідаю. В покрасочній камері в такого типу нема чому ламатися. Немає резону купувати нове. Дивіться, оце вся шафа. Ну, чуть-чуть вона була десь там забризгана фарбою. Все почистилось. Єдиний агрегат, який може зламатися, це от вентилятор. Що може в ньому зламатися? Якщо улітка на себе нацепляє багато фарби, то тоді може бути розбалансування. Покажи, чи улітка чиста. Вон там далеко, бачите? Чиста. Все, це признак, що камера буде служити хорошо. Бо улітка чиста. Все остальне не ламається. Нема резону купувати нове. Якщо є от такого типу бушне, можна запросто купувати бушне. Остальні верстати вже треба дивитися. Ну що, фільтри поміняв, поставив нові, та й все. І нова камера. Так. Ну і зекономив, мабуть, 1500 відносно нової. Ні, менше, півтори. 1500 відносно нової? Я думаю, ти погано знував. Розмір глянь який. Ну, може і так. Розмір глянь. Ну, але, думаю, буде працювати, і якість продукції буде ще краще. Зекономив по-любому.